що залишилось за лаштунками міжнародної політики, а також про перспективи України, в тому числі після 16 липня, ми цього тижня говорили з юристом і аналітиком Геннадієм Дубовим. Геннадію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що знайшли час, бо дуже багато запитань до вас як аналітика і юриста. Але давайте трохи почнемо все ж таки з подій міжнародного порядку, а потім поговоримо про те, що буде відбуватися в країні після 16 липня. Давайте так, саміт НАТО відбувся в Вашингтоні цього тижня, і, знаєте, всі розмови про те, що Україна має шанс увійти в альянс, знов відбувалися, але ось на ваш погляд, це тільки розмови, і взагалі, чи є в нас шанс увійти в НАТО, ну, враховуючи те, що війну, невизначеність кордонів і все інше. Ну, шанс якийсь є, але він надзвичайно малий. Чому? Тому що головною умовою отримання навіть запрошення до НАТО, не говорячи вже про вступ в цей альянс, є згода всіх без винятку діючих членів цього договору. На сьогоднішній день це 32 держави. І, наскільки нам відомо, Угорщина, Словаччина, Німеччина, Сполучені Штати Америки, як мінімум, власне, вони проти сьогодні, відповідно, цієї ініціативи і прямо стверджують, що вона здатна підірвати, власне, їх стратегічні інтереси в галузі своєї безпеки. Про це, зокрема, прямо написано і, відповідно, в Вашингтонській декларації, яка по результатам саміта, власне, видана, що НАТО не збирається ставати частиною протистояння з Російською Федерацією от в поточній війні, що головним інтересом НАТО є оборона. Оборона при цьому не там всіх людей в світі, не всіх добрих, не всіх українців, не всіх кого завгодно, а всіх, власне, своїх союзників, тобто тих країн, які, власне, і належать до цього альянсу. Тому, власне, не було підстав вважати, що відбудеться якийсь прорив. Нам вже, власне, прямо в деклараціях почали цитувати статут НАТО. Там це в 10 статті написано, що лише за умови наявності повної згоди можливе рішення щодо запрошення або щодо вступу. У цьому зв'язку, маючи от позицію принаймні тих країн, які ми перелічили вище, ми можемо припускати, що дійсно правий пан Столтенберг, що якісь об'єктивні шанси з'являться після завершення війни і перемоги України. А навіщо нам НАТО і взагалі навіщо буде існувати НАТО, якщо відповідно Російська Федерація буде повною мірою переможена? Це питання якби іншої дискусії, але ми можемо це з дипломатичного на людську мову перекласти таким чином, що наразі питання так не стоїть в принципі. Ну, тобто виникає ситуація, коли Україна, ну, скажімо так, записала в своїй конституції шлях до НАТО, і ми ці шляхи виконуємо, але нас сповістили, що тільки коли ми вийдемо на кордони 91-го року, ми можемо про це говорити, ну, скажімо, всерйоз. Я так зрозуміла? Ну, навіть не про кордони мова 91-го року, а про перемогу повну. Тобто, коли не буде ризиків наступного продовження війни. І Україна дійсно записала в 19-му році в свою конституцію, в 3 статті і в преамбулу відповідні наші устремління. Але ми розуміємо, що це пан Порошенко робив суто з передвиборчою метою, і в жодній конституції світу нічого подібного не існує і ніколи не існувало. От останні ми приймали Фінляндію і Швецію, не було нічого там в конституції. Приймали колись Албанію. Ми також всі, думаю, чули про там верховенство права в Албанії. Або, відповідно, про високі албанські стандарти демократії, або щось на кшталт цього. Але Албанію прийняли. І прийняли чому? Тому що, по-перше, вона знаходиться в регіоні, а по-друге, абсолютно всі члени на той час НАТО були не проти цього. І щоб не було написано в нашій конституції, там можна написати, що кожен українець має бути мільярдером, доларами причому. Але ми розуміємо, що життя воно складається із інших якби моментів, і лише сам по собі текст побажання або ініціатива чи прагнення, воно не здатно конвертуватися в реальність, якщо, відповідно, реальність цьому супротивиться. Ну, так, тоді давайте так. От є два моменти. Ну, по-перше, заява прем'єра Словаччини Роберта Фіца, який в своєму відеозверненні, опублікованому у Фейсбук, написав, точніше сказав, членство України в НАТО є гарантією третьої світової.
Тобто, якщо це було би ну якимось чином прийнято, то це гарантувало, що світ вже перейшов межу, перетнув межу Третьої світової війни. І ось як на тлі цих заяв, як на тлі перемовин, які веде, ну скажімо, президент Орбан, як на тлі всіх заяв Росії, яка говорить, що саме членство, точніше усунення статті про членство в НАТО і перспектив вступу України в НАТО, може якісь перемови бути. Ось як ці перспективи закінчення війни виглядають на ось фоні ось цих заяв. Ну, щодо заяв Фіца, то можемо сказати, що не лише він подібного роду думку сповідує, тому що логіка проста, бо, власне, при прийняття України в НАТО до моменту завершення війни, остаточного завершення, тобто не замороженого конфлікту, не нічого, що, нічого з такого, там, де буде мирний договір, там, де буде визначено кордони між державами, відповідно, і певним чином нормалізуються відносини. Тому що, якщо робити це до моменту цього, то це означає пряму необхідність допомагати Україні і, зокрема, застосовувати 5-ту статтю і Збройні сили країн НАТО, а в НАТО, відповідно, ми маємо три ядерні держави – це Сполучені Штати Америки, це Велика Британія, це Франція. І ми маємо Російську Федерацію, яка має паритетний зі Штатами ядерний арсенал, що оцінюється приблизно в 45% загального світового. Має носії, має ядерну тріаду, ну і так далі. Тобто це дійсно крок до війни Третьої світової в ядерному виконанні при цьому. Тому ми маємо розуміти це і чути наших партнерів, які систематично говорять про те, що, власне, недопущення подібного роду сценарію є в їх національних інтересах, і вони будуть робити все, щоб його не допустити. Яким чином ми з цієї ситуації виходити? Ну, на сьогодні, якби, нехай це рішення приймають вище політичне керівництво. Те, що вимагає Російська Федерація, зокрема, і в частині нашої Конституції, і оголошення нейтрального статусу, нам це відомо. Чи будемо ми погоджуватися на подібного роду ініціативи, покаже лише час, але слід сказати, що, наприклад, в стамбульських перемовинах питання нейтралітету, воно не було, власне, камнем спотикання, там по іншим питанням були спори. Щодо цього в цілому делегація на чолі з Давідом Георгійовичем Рахамією, і про це свідчать, і, зокрема, опубліковані The New York Times відповідні проекти документів, ми були не проти. Як це відбудеться раніше, як це відбудеться в майбутньому, ми не знаємо, але знову таки, от ми можемо просто в повітря поставити питання. Да, от, чи готові ми жертвувати життями українців, військових і цивільних заради саме вступу в НАТО. Тобто, якщо ми говоримо про територіальну цілісність, мотивація зрозуміла. Якщо ми говоримо про суверенітет, також мотивація зрозуміла. А чи варто є хоч одного життя членства в міжнародній організації? Це питання можна задати, власне, на нього відповісти і далі якимось чином рухатися у часі, просторі до якогось майбутнього, яке, можливо, має бути точно краще, ніж сьогоднішній наш стан. Ну так, не можу не погодитись з цим ствердженням. А ось про життя українців давайте і поговоримо. Бо, знаєте, ми всі зараз всередині України, ну, скажімо так, напружено чекаємо 16 липня, бо це така якась межа життя, хоча з правової точки зору мені не дуже зрозуміло. 16 липня закінчується термін, за яким, згідно закону мобілізації, всі чоловіки і військовозобов'язані жінки повинні були оновити дані. Ось що почне відбуватися 17 липня? Що буде відбуватися, от що в нашому житті зміниться? Ну, це залежить від конкретної індивідуальної ситуації. Ну, дивіться, ми всі зосереджуємо увагу на оновленні даних, на, в зв'язку з відповідно реформованим законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Але найбільш важливою зміною є не це, є те, що, власне, через оновлення даних держава лише провела перший етап, на якому мала б з'ясувати актуальну адресу поштову людини. Надалі, як ми сьогодні помічаємо в повідомленнях засобах масової інформації, через електронний друк повісток з електронним підписом, тобто це буде швидко, військовозобов'язаним чоловікам, які не пройшли, зокрема, військово-лікарську комісію, підуть відповідно повістки. І у випадку, якщо
людина зі своєї поштової скриньки, поштового відділення буде не буде забирати це рекомендований лист, і він буде повертатися до ТЦК. Він повістка буде вважатися такою, що вручена. От це принципова зміна, якої не було до цього часу. Тобто раніше повістку так чи інакше мали видати під розпис в руки. На сьогодні держава або тим, хто оновив дані, або навіть якщо людина не оновила, вона має право відправити на останню відому поштову адресу. Як правило, мова буде йти про адресу реєстрації людини. І далі, власне, якщо людина не з'являється, якщо вона з'являється до ТЦК, то йдуть звичні процедури, військово-лікарська комісія, і далі держава визначається, чи придатна людина до військової служби, чи немає в неї підстав для відстрочки, чи немає вона в неї бронювання, чи потрібна вона з такою військовою обліковою спеціальністю, ну і так далі. І може призвати, може там поставити в резерв і не призивати, не мобілізувати на сьогоднішній день. Щодо тих, хто не з'явиться по відповідним повісткам, отримав він чи їх чи ні, ми, як сказали вище, не має значення. Він, власне, буде піддаватися різного роду юридичним процедурам в частині, зокрема, юридичної відповідальності. Спочатку мова буде йти про адміністративну відповідальність, там штрафи 17-25 тисяч гривень, з подальшим потім арештом, зокрема, банківських рахунків, нерухомого майна, рухомого майна, ну, тобто те, що відбувається зазвичай в межах виконавчих проваджень. І далі ці штрафи можуть накладатися неодноразово. З'являється у ТЦК інструмент подання до суду відповідного звернення з обмеженням, зокрема, права виїзду за кордон і обмеження водійського посвідчення у випадку, якщо людина не з'являється. Далі, теоретично, ну це трошки більш віддалене майбутнє, якщо ухилення буде мати систематичний характер, буде також перспектива щодо кримінальної відповідальності відповідно до положень Кримінального кодексу за порушення мобілізаційного законодавства. От в цілому ситуація така. І ще раз підкреслю, що головне полягає не стільки в оновленні даних, скільки в тому, що по оновленим чи неоновленим адресам підуть тисячами відповідно повістки, на які необхідно буде реагувати, не так, як багато хто робив протягом попередніх періодів. Тут вже, ну принаймні за моделлю, як ТЦК впорається з таким напливом роботи, також на сьогоднішній день невідомо. Але за моделлю юридичною, яка прописана в законі, сенс полягає якраз в тому, щоб прибрати момент вручення підпис повістки і прирівняти відправку її через органи пошти до такого вручення. Ну, давайте трохи більш детально про цей алгоритм. Тобто людині, яка, ну, скажімо так, вже рік сидить вдома, і її адреса не є актуальною у ТЦК, їй кудись направляється повістка. Вона її на останню зрозуміла... відому адресу. Да, от на цю саму, там, яка була, можливо, 10 років тому. Якщо людина не з'явилася, але повістка є врученою, вважається врученою за законом, далі ТЦК в якомусь автоматичному режимі чи індивідуальному буде рахунки блокувати, чи подавати до суду, от накладати арешт, бо вони потрібно ж знайти ці рахунки, цю людину, вона ж є в реєстрах, чи я, от як тут? Ну, через суд чи ТЦК ні? нічого не буде арештовувати, вони пишуть протокол про адміністративне правопорушення. От уявімо собі, це щось схоже, там багато де в Україні є камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. От сфотографувала тебе камера, там десь в якомусь місці сидить інспектор, він вивчає матеріали, він виписує протокол про адмінправопорушення. Швидкість – це, власне, напряму поліція без суду виписує. І далі цей протокол, він направляє, власне, цей інспектор до органів виконавчої служби. І цей протокол є виконавчим документом, і, власне, державний виконавець, він стягує у процедурі виконавчого провадження ці кошти, шукаючи рахунки, майно, там не так важко це робити, по ІПН, індивідуальному податковому номеру, в принципі, вони бачать всі наявні рахунки в банківських установах України, вони бачать зареєстровані транспортні засоби, вони бачать, якщо в реєстрі в новому є, і в тому числі нерухоме майно. І от державний виконавець, якщо добровільно штраф не сплачено у передбачені законом строки, він починає арештовувати, починає примусово стягувати, ну і в підсумку, ну, власне, от таким чином цей штраф має бути сплачений. Тобто без рішення суду.
Тобто Без одразу рішення через суду. виконавців, без рішення суду. Так. Але це буде таким, мені здається, це буде велика навала і на ТЦК, і на Міністерство юстиції, на Ну, виконавчу буде, службу нашу. безумовно. Буде. Ну, на сьогодні я от застереження робив, що поки навіть із тих людей, хто працює в ТЦК, вони самі не сильно розуміють, як вони зможуть впоратися з дійсно колосальним обсягом роботи. Да, там щодо повісток, припустимо, там цей процес можна плюс-мінус автоматизувати, але щодо власне накладення штрафів адміністративних, теоретично також можна спробувати автоматизувати, але ми розуміємо, що будуть і помилки, будуть і дійсно перенавантажені державні виконавці, які і на сьогоднішній день так не зусім справляються вчасно і якісно, так би мовити. Тому це виклик насправді управлінсько-організаційний, якого наша держава ще не знала, мабуть, в своїй історії. Бо в короткий термін, по суті, мова йде про мільйони людей. Пропрацювати всі бюрократичні процедури буде надзвичайно складно. Але з іншого боку, сьогодні ситуація в тому, що цифровізація на високому рівні це полегшить до певної міри роботу. Але знову лише час може показати, яким чином ми з цієї ситуації вийдемо з точки зору державного управління. Скажіть, будь ласка, днями представник Міністерства оборони заявив, що 17-річні хлопці повинні також не оновити дані, вони повинні стати на облік в військкоматах. І якщо вони цього не зроблять, то їх також можуть запросити повісткою. Але чи будуть їх штрафувати? Ось за Ну, те, що вони не судячи з'являться. з усього так, тому що питання військового обліку, воно стосується ж не тільки чоловіків 18-60, в тому числі оцих там умовно до призовників, вони мають бути обліковані, в тому числі жінки за переліком відповідних професій так само мали оновити свої дані, ну і так далі. Тобто питання військовозобов'язані у нас, по суті ж, всі громадяни України. Просто далі ми маємо, ну, певну таку диференціацію з точки зору статі, частково, з точки зору професії, частково, з точки зору віку і так далі. Тобто, треба розуміти, що обов'язок захисту вітчизни він належить кожному громадянину України, незалежно від будь-яких інших ознак. І далі мова йде лише про до певної міри бюрократичні нюанси. Тобто, грубо, наприклад, щоб жінок на рівні з чоловіками там не випускати за кордон або відповідно призивати без власної згоди до лав Збройних сил, там потрібно в нашому чинному законодавстві буквально одну-дві норми трошки змінити для того, щоб це запрацювало. Ну, я до прикладу просто говорю, сьогодні, наче лише окремі громадські діячі подібного роду ініціативи висловлювали, але чисто юридично, з точки зору законодавчої роботи, це можна зробити надзвичайно швидко і відповідно це не складно за наявності волі, бажання, ну і відповідно потреби. Ну, тобто, я так розумію, що після 16 липня, половина, можливо, і більше населення України може ходити під угрозою штрафу. Ну, як мінімум там штрафування. Тобто, це жінки-медики, і фельдшери, і ветеринари, і не знаю, там біологи. Про чоловіків з 17 років я вже мовчу. А скажіть, ось знаєте, все хвилює не стільки оновлення даних, хвилює призов. Я розумію, що, можливо, не вистачає людей, але чи бусифікація масова також буде продовжуватися? Ну, Чи, можливо, що це вже? змінилося з новим законом? Ну, бусифікація сама по собі, і про це говорили, до речі, і офіційні речники Міністерства оборони, вона закону не відповідає. Тобто затримувати в адміністративному порядку можна людину, але це має робити Національна поліція, у органів військового управління подібного роду компетенції нема. Чому до цього ставляться, ну, достатньо так дивлячись крізь пальці? Чому не притягають до відповідальності ефективної тих людей, які закон порушили, при тому, що офіційні посадові особи визнають, що це порушення закону? Ну, мені невідомо, і я такий підхід вірним не вважаю, тому що ми або виконуємо закон, або не виконуємо закон. Тобто держава має в цьому контексті демонструвати взірець поведінки законослухняної і потім вимагати в другу чергу такого самого від громадян. Тут же що в нас вийде? Якщо мова буде йти про розшук, або мова буде йти про неоновлення даних, це
зазначається в реєстрі оберіг, і людей, яких будуть на вулиці питати, пред'явити їх військово-облікові документи. От, до речі, також це важливий момент, що з травня місяця військовозобов'язані мають мати при собі відповідно військово-обліковий документ і на вимогу представника поліції або представника ТЦК його пред'явити. От якщо людина не пред'являє такий документ або в базі оберіг рахується як, ну, в лапках умовно кажучи, ухилянт, людина, яка не з'явилася або в розшуку, або, ну, щось іще в цьому контексті, вона може бути запрошена до ТЦК особисто через затримання поліцією, підкреслю, і далі з нею мають провести всі передбачені законом процедури. Тому умовно ця, от те, що ви сказали, бусифікація, вона завжди була поза межами правового поля, і тому з юридичної точки зору її коментувати, ну, достатньо складно. Скажіть, будь ласка, а чи можуть призвати і за яких умов можуть призвати молодих людей до 25 років, якщо не говорити про власне бажання? Там є нюанси. Ну, наприклад, людина, яка закінчила вищий навчальний заклад із воєнною кафедрою. Тобто, вона, якщо людина переходить в категорію мобілізованих, вірніше, цих, здається, вона правильно називається, призовники. Ну, коротше кажучи, от, наприклад, отримав в 23 роки офіцерське звання, закінчивши воєнну кафедру. Це означає зміну по суті категорії, і людина стає військовозобов'язаним саме в цей момент. Ну, це просто як приклад. І подібного роду варіантів, якщо не помиляюсь, там їх 3 або 4. Я от сходу, на жаль, зараз не прокоментую це, але от сенс полягає в цьому. Там необхідна, умовно кажучи, ну, певні особливі юридичні факти, які в більшості випадків не працюють у житті звичайних людей, і пов'язано передусім зі здобуттям офіцерського звання, там прийняття присяги і подібного роду. А якщо в людини є принаймні якісь обставини, чи троє дітей, чи інвалідність, чи все інше, це ці фактори, які, ну, наприклад, резерв плюс, воно не відображає. Тобто люди повинні піти до ТЦК і, я так розумію, тобто не до ЦНАПів, не до ще кудись, а саме оновити їх, показати. Якщо людина йде і показує, ось в мене інвалідність, і її тут же відправляють на ВЛК, чи як? Дивіться, якщо ми говоримо про, ну, на ВЛК з інвалідністю, наскільки мені відомо, не відправляють, якщо інвалідність першої і другої групи, яка дає право на відстрочку. В будь-якому випадку, от, мабуть, крім тих, хто має 3 дітей, тому що ніби Мін'юст сказав, що синхронізують відповідні реєстри, власне, в яких відображається батьківство з оберігом. Але мені невідомо, чи зробили це наразі чи ні. У всіх інших випадках, там, ти студент, ти аспірант, ти маєш на утриманні, наприклад, не знаю, дружину інваліда, або є опікуном іншого інваліда якогось, ну і так далі. Тобто є 23 стаття Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, там всі підстави для відстрочки перераховані. В будь-якому випадку ти маєш оновити дані, і при ТЦК працюють відповідно комісії, які підтверджують підстави для відстрочки. Тобто ти береш документи, які, власне, дають тобі можливість отримати відстрочку. Несеш ТЦК, пишеш заяву, там в постанові 580 Кабміну є зразок цієї заяви, і протягом тижня ТЦК має тобі видати довідку, підтвердивши, що так, дійсно, законом передбачено необхідність надання відстрочки. І такі люди мобілізації не відповідно підлягають. Але це процедура, і при цьому з кожним продовженням воєнного стану необхідно підтверджувати, що ти право на відстрочку маєш. Тобто, грубо кажучи, ті довідки, які даються зараз, вони даються до серпня місяця, потім, відповідно, в серпні-вересні необхідно повторно звернутися до ТЦК буде знову на 3 місяці, щоб повідомити, що підстави для відстрочки в тебе не відпали. Тобто, якщо людина піде, ну, наприклад, наступного тижня, через 3 місяці поновити потрібно знов прийти і поновити ці дані. Тобто, чи нога виросте, чи дітей стане менше. Так Ну, типу того, виходить. ну, або там, не знаю, з аспірантури відрахують.
Ну, або таке. університету. Да, таке собі. І на останнє, Геннадій, скажіть, будь ласка, ось алгоритм дій, якщо людина приходить до ТЦК, ось, скажімо, ось поновити дані чи приносить довідки про можливість якось не мобілізуватися, і її затримують і говорять, що ти вже майже на нулі. Що йому робити? Чиї? Ну, дуже абстрактна Так, ситуація. я Ну, розумію, по-перше, що таке глобальне питання, так. коли не відпускають. Ну, знаєте, в нас були такі випадки, і, до речі, ви коментували, ну, на інших ресурсах про ситуацію з нашими водіями з швидких, лікарями швидких, та, тобто людина війшла до військкомату, але відтуди не вийшла. От що робити в такому випадку? Ну, знову, треба розуміти, от що стосувалося там водіїв швидких, там підстав, по суті, затримання людей не було, да, от, які, власне, були при виконанні своїх службових обов'язків там, і так далі. Тут мова йде про, по суті, кримінальні правопорушення, вони мають правоохоронними органами розслідуватися. Якщо ситуація така, що людина вже отримала так звану бойову повістку, вона пройшла ВЛК і її визнали відповідно придатною до служби в Збройних силах України, там ситуація вже інша. І, ну, але знову, тут розумієте, недоврегульована ситуація з точки зору того, які силові заходи можуть приймати безпосередньо військові. Вірніше, ну, по суті, мова йде про те, що ніяких вони не можуть. Що тримати от в різних зачинених приміщеннях призовників також не зовсім відповідає законодавству. Але у нас право застосування від ТЦК до ТЦК вони суттєво відрізняються. Да, от там Одесу з Києвом порівнювати складно, наприклад. А що відбувається на Закарпатті? Ну, тут взагалі іноді не хочеться вірити в те, що розповідають, але, скоріш за все, дуже багато історій з цього вони є об'єктивними. Тому, за великим рахунком, залишається лише інструмент плану такого, що, ну, викликати правоохоронні органи, ну, ніби от юрист мав би таке порадити з одного боку. А з іншого боку, на сьогодні такий засіб захисту він не є ефективним. А який є ефективним, наприклад, з точки зору подання до суду, потім позову, це можливо, але це, якщо хочеться почекати роки півтора, в кращому випадку, коли адмінсуд, власне, винесе своє рішення, то, ну, спробувати можна. Це процес цікавий достатньо, але він не зовсім сьогодні в теперішніх умовах здатен забезпечити і гарантувати права людини. Тому проблема ця системна, проблема, ну, скажімо, не зовсім поваги до закону з боку держави, і можемо лише побажати нашій державі виховувати в нас законослухняних людей, передусім через приклад, який надають державні чиновники. Ну що ж, будемо на це сподіватися і подивимося, як це буде відбуватися на практиці. Геннадій, я дуже дякую, що знайшли час, особливо в цю спеку, вийшли на зв'язок, і до нових зустрічей в наших ефірах.